ласка. Лібісі. До залу. Отже, враховуючи те, що в нас є Антоніо Гутєреш, генсек ООН, він прибуде до Росії, потім до України. З реалістичної точки зору, да? Що б ви хотіли почути, побачити як результат його зустрічі з Путіним? Отже, роль Росії в Раді безпеки. Так, вона фактично робить, я так розумію, ж все ж всю роботу ООН такою, знаєте, абсолютно зводить її на нівець. Публічні меседжі вже говорили з цього приводу. Я вважаю, що поки у нас є війна, вони не можуть бути в Раді безпеки ООН. Про що ще говорити? Друге, мені здається, я сьогодні сказав достатньо детально, що я вважаю помилково спочатку їхати до Росії, потім в Україну. Це просто неправильно, тому що а з чим? Передати нам сигнали від Росії? Тобто логіка така сама, саме така. Тобто це ж в принципі значить, що хтось неоднозначно ставиться, хто є агресором в цій війні. І саме це підкреслюється. Тут же не питання, що спочатку до нас, потім до Росії. Не в цьому питання. В цій черзі ніякої справедливості немає. І логіки. А треба додати логіку в цю чергу. А логіка дуже проста. Якщо ти хочеш закінчити війну, так? Ти повинен точно знати, що відбувається, приїхати, побачити. А що там він побачить? Трупів на Кутузовському проспекті немає. Що він хоче там побачити? Спочатку. Тому мені здається ще раз, що людина повинна була би такого статусу. Я не маю права впливати на таких людей, не можу. Ось. На жаль. Але мені здається, логічним було б спочатку бути в Україні, побачити людей, побачити все, що вони зробили, наслідки цієї війни, цієї окупації, і з цим вже досвідом поїхати до Російської Федерації і там мати свій досвід, мати свій погляд, і, будь ласка, і говорити з Росією. Ось і все. Можна ставити тоді питання, я вважаю, генсек ООН може ставити питання на найвищому рівні. Це дуже висока фігура. Тому ставити питання, знаходити виходи в цьому. А як можна з нами не спілкуватись? І, а що пропонувати? А що пропонувати, якщо навіть з нами не поспілкуватись про це? Ну, я вважаю, що це просто алогічно. Хоча, хто знає, люди мають великий досвід. Може, вони праві. Побачимо.